Слава Богу, дорога Церква Божа. Давайте ще раз прославимо Бога. І ми можемо займати свої місця. Дякуємо, група прославлення. Як ви зрозуміли, сьогодні я буду проповідувати. Для мене це дуже велика честь та водночас відповідальність. Тому пасторам дякую за вашу довіру. Ось, я, якщо не брати до уваги домашні групи, то проповідував в церкві, скажімо так, давненько, це була інша церква. Ось, але разом з тим, слава Богу, і вірю, що те слово, те відкриття, яке Бог дав мені, воно допоможе сьогодні кожному з нас і буде для вашого та мого духовного зростання. Хто пам'ятає, в нас місяць чудес, і ми говоримо про силу крові, імені та слова Ісуса Христа. І в церкві в цей місяць проповідується про фундаментальні принципи отримання чуда через віру в кров, через віру в ім'я Ісуса Христа та через віру в Його Слово. І сьогодні я буду проповідувати про віру саме в Слово Боже, тому тема моєї проповіді буде називатись «Даю тобі Слово». Студія, якщо можливо, показати слайд. А це трошки не та проповідь, не моя, інша презентація. Добре, я думаю, що студія знайде, включить, ми будемо продовжувати. Я думаю, що кожен з нас чув такий вислів «даю тобі слово». Можливо, хтось говорив це по відношенню до нас, можливо, ми комусь це говорили. Але суть в тому, що коли ми чули це від когось, або коли ми це говорили комусь, то це малося на увазі, от, що прям ми якусь даємо прям таку гарантію від себе. І от якщо ти просто пообіцяв, це одне, але ти, коли ти сказав «я даю тобі слово», або коли людина нам сказала, що вона дає нам своє слово, то це малося на увазі, що, як мінімум, малося на увазі, що точно так і буде. І зараз уже, коли пройшов деякий час, ми можемо проаналізувати, скажімо так, тих людей, які говорили нам такі слова, чи вони дотримувалися свого слова, і водночас проаналізувати і себе, згадати якісь ситуації, коли ми говорили такі слова іншим людям, і згадати, чи ми дотримувалися цього слова, сказаного нами. Є ще, коли говорять «зуб даю», але сьогодні не про зуби, а сьогодні про слова. Отож, слово є людське, і слово є Боже. І сьогодні ми будемо говорити саме про слово Боже. Хто може сказати, для чого нам взагалі, на вашу думку, для чого нам взагалі слова або мова? От для чого вона дана людині? Хто як думає? Буквально там, декілька варіантів можна так просто сказати. Так, комунікація. Виражати свою думку. Да. В цілому це правильні відповіді, дійсно так і є. Тобто слово воно дане для нам, для розуміння один одного, для того, щоб домовлятись, це, в принципі, входить в комунікацію, для того, щоб доносити якесь своє бачення або передавати якісь враження, там, почуття від побаченого, або розповідати про себе і так далі. Я думаю, ви пам'ятаєте приклад з Біблії про Вавилонську вежу, коли люди не могли, коли не було комунікації, вони не змогли зробити те, що планували спочатку. Ось, і вірю, що все це можна застосувати і в контексті Божого Слова. Тобто через Його Слово ми можемо пізнавати Бога, ми можемо пізнавати Його волю, ми можемо пізнавати Його характер, Його ставлення до нас, до світу і так далі. І, да, супер. Тому перший пункт моєї проповіді – це Біблія про Боже Слово. Вірю, що там все включать. Значить, Біблія про Боже Слово, або що Біблія говорить нам про Слово Боже. Ось, я думаю, що багато хто з вас знає, це місце з Біблії, це Післання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Там говориться, бо Слово Боже живе і дієве. Воно гостріше за будь-який обосічний меч,
проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі і духу, суглобу і кісткового мозку. Воно судить думки та наміри серця. В цьому вірші говориться про те, що Слово Боже є живе та дієве. Отже, це говорить нам про те, що Слово Боже, воно здатне щось робити на цій землі, в нашому серці і в нашому житті, в тому числі. І найбільшим прикладом того, або доказом того, що Слово Боже живе і дієве, це, на мою думку, це, в принципі, ми і наш Всесвіт в цілому. Чому? Тому що в Біблії написано, що він був створений Словом Божим. Написано, Бог сказав і стало так. Якщо ви пам'ятаєте, це книга Буття. Ще одним доказом того, що Слово Боже є живим та діючим, це є також всім відоме місце з Біблії, Ісаїї 55 розділ, 10-11 вірш, хочу його зачитати. Якщо як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх вуст, говорить Господь. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, ми бачимо, що Боже Слово, воно є живим і воно є діючим. Воно виконує волю того, хто його послав. В даному випадку конкретно це волю Божу. І ми можемо задати собі питання, добре, а що нам з цього? Що нам з того, що Слово Боже живе, що воно може щось робити в нашому житті? І ми переходимо до другого пункту, який називається «Дія Слова». Так, можна наступний слайд, будь ласка. «Дія Слова» або «Як Боже Слово може діяти в нашому житті». Ми вже зрозуміли, що через Боже Слово Бог описував свій характер, свою сутність, свою креативність показував також. Ось, і можемо зрозуміти з Його слова про те, яким Він є. Ми бачимо в Його слові, що Він водночас і святий, і люблячий Бог, і справедливий. І все це, всі Його характеристики ми можемо бачити з Його слова. Ось, і що Боже Слово може робити в нашому житті? Боже Слово може зцілювати нас. Ви знаєте, в Біблії є багато прикладів, коли Ісус Христос зцілював людей. І, ну, особливо в Євангеліях, звичайно, мені найбільше подобається, ну, один із таких найяскравіших для мене особисто прикладів, це, або історій, це коли Ісус Христос зцілив слугу сотника. Я не буду читати всю історію, вона записана в Матвія 8 розділі, але мені дуже, ну, хочу заакцентувати нашу увагу на моменті, коли сотник прийшов до Ісуса, і він сказав йому, мій слуга лежить удома немічний, страждаючи від непосильного болю. Ісус йому відповів, я прийду, щоб зцілити його. В принципі, Ісус дав йому таку відповідь, яку давав всім, що Ісус прийде, можливо, він там доторкнеться, можливо, щось ще зробить. Ось. Тобто зробить якусь дію. Але відповідь сотника була, ну, нестандартною, скажімо так. Я думаю, що Ісус, можливо, не очікував її почути. Він сказав, Господи, я недостойний, щоб ти заходив до моєї оселі, але, хочу звернути вашу увагу, він сказав, лише накажи. В іншому перекладі говориться, скажи тільки слово. І далі він пояснює свою думку. Він говорить про те, що сотник, він говорить, я людина підвласна, і я одному воїну кажу, йди, і він йде, іншому кажу, прийди, він приходить. По суті, сотник, він дав Ісусові якби доказ того, що він розуміє силу слів. Більше того, він сказав Ісусові, щоб Ісус лише наказав його слузі стати здоровим. Про що це говорить? Що сотник вірив в те, що слово Ісуса Христа, воно є сильним і він вірив у владу слова Ісуса Христа. Він вірив, що тільки сказане слово може зцілити його слугу. І відповідь Ісуса Христа, написано, Ісус був дуже вражений і сказав тим людям, котрі слідували за ним, «Істинно кажу вам, такої великої віри я ні в кого
не зустрічав. Наступне, що Слово Боже може робити для нас, воно може направляти нас. В псалмах дуже багато Давид говорить про те, що Слово Боже, воно є як світильником для його ноги. От, наприклад, 119-й псалом, там є такі слова. «Твої слова, немов світильник під ногами, освітлюють мій шлях». Тобто Давид чітко це усвідомлював, і він це записав, і ми також можемо бачити це, і також можемо користуватись цим. Наступне, Слово Боже, воно збудовує нас. Тут от я особисто прийшов до такого висновку, що життя, в якому яке ми проживаємо, воно, в основному, воно виснажує нас, наші сили, нашу енергію, емоції, час. І нам, як християнам, точно, всім людям, але особливо нам, як християнам, точно потрібно те, що буде підживлювати нас, що буде насичувати і оновлювати нас. І для християн, я вірю, що це є перш за все Слово Боже. В Матвія 4:4 написано, на те Ісус відповів йому, у Святому Писанні сказано, не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими. Ось. І також Слово Боже може оновлювати та відновлювати наше мислення, а отже і нас самих. В Післанні до Римлян 12 розділ говориться, не підкоряйтесь світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Боже, Богу. І як по-справжньому, або через що, або завдяки чому по-справжньому може змінитись та оновитись наш розум? Тільки через Слово Боже. Написано, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І третій пункт, можна переключити. Третій пункт – моя дія, або що мені потрібно зробити для того, щоб Слово Боже, про яке ми говорили, яке є живим та дієвим, щоб воно подіяло в моєму житті, щоб воно спрацювало в моєму житті. Перш за все, про це слово потрібно знати. Ми маємо бути відкритими для того, щоб ми змогли отримати це слово від Бога. Ось, наші серця мають бути відкритими, наш розум має бути відкритим. Тому що коли в нашому розумі, в нас самих багато переживань, багато якоїсь інформації, то очевидно, що там може просто не бути місця для Божого Слова. Тому нам потрібно молитовно підходити до того, щоб ми були відкритими для прийняття Божого Слова. І наступний крок, коли ми отримали це Боже Слово, повірити цьому Слову. Я також думаю, що ви знаєте, в Післанні до Євреїв 4:2 там дуже чітко сказано про це. Там написано, «Бо нам також, як і їм, була сповіщена добра звістка, але почути Слово не мало для них жодної користі». І увага, чому? «Бо вони не поєднали його з вірою». Тобто, отримавши Слово, нам обов'язково, для того, щоб воно спрацювало, потрібно повірити цьому Слову. Потрібно стати на це Слово. Потрібно просто, щоб, якщо можна, щоб це Слово впилось в нас, в наш розум, в наше серце, в нашу душу. І на завершення хочу поділитись власним прикладом того, як Слово Боже допомогло мені особисто. Ось, я про це якби майже нікому не розказував. Буквально там деяким людям. В червні 22-го року я почав працювати в благодійному фонді. Слава Богу, з Божою допомогою було пророблено дуже багато роботи. Було дуже багато надано гуманітарної допомоги для церков, які, розповсюджуючи цю допомогу, проповідували. І в тому числі багато людей каялись, в тому числі відкривались нові церкви. Але зараз якби не про це. Бог дійсно допоміг зробити велику роботу, і ніби все добре, але от повертаючись з одного разу з чергової поїздки, мені просто стало сильно погано. І погано не фізично, а духовно і душевно. Якби я ніколи такого стану не переживав,
і від того, що я просто не розумів, що відбувається, ставало якось ще важче. Ось. І особливо, коли ти тримаєш це в собі, ну, я думаю, ви знаєте, про що мова. Потім була сильна апатія, якісь такі незрозумілі нав'язливі думки, які просто ну, не давали спокою, гнітили. І в один момент, я пам'ятаю, напередодні я якось хотів там ще телефон поміняти, купити, а потім я просто от зловив себе на думці, типу, та я взагалі, ну, типа, навіщо він мені? Ось. І тобто якесь бажання там придбати якісь матеріальні речі, воно ну, просто відпало, там порушився сон, апетит, там настрою, в принципі, не було як такого. І я ну, якби розумів, що ну, це духовна якась історія, така духовна причина, духовна проблема, і точно потрібно шукати вихід. Ось. І одне з того, до чого я прийшов, це те, якщо я сам не можу з цього вибратись, то мені потрібне щось, що допоможе мені. І я повірив, прийняв рішення повірити, що це може бути Слово Боже. Я почав слухати багато проповідей, почав отримувати якісь відкриття. Проповіді я слухав тоді на тему, знову ж таки, Слова Божого і дії Слова Божого в нашому житті. І коли я почав отримувати якісь відкриття, приходила віра, і приходило розуміння того, що це слово почуте я маю використовувати в своєму житті, застосовувати. І тоді я почав прям кожного ранку проголошувати Боже Слово для, ну, в ті сфери, в яких я потребував зцілення та відновлення. І одним з таких відкриттів це було відкриття про те, що кров Христа зробила для нас і продовжує робити для кожного із нас сьогодні. І я прям чітко проголошував це, що кров Христа омиває мене, очищає, вона захищає мене і очищає моє серце, розум, душу. І проходили місяці, це не було якби так швидко, але разом з тим, з часом мені ну, ставало легше, краще, я поступово відновлювався, і це дійсно приносило якусь віру, тому що коли є хоч якісь невеличкі результати, все одно це додає віри продовжувати робити те, що ти робив. І слава Богу, я можу сказати, що з часом я майже повністю відновився, Слово Боже дійсно спрацювало в моєму житті. Зараз я, на жаль, не так активно роблю те, що я робив тоді, тобто проголошував. Ось. Але розуміння, чітке розуміння того, що Боже Слово працює, і я пережив це в своєму житті, в дуже непростій ситуації, воно назавжди залишиться зі мною. І якщо є потреба, де мої або ваші ресурси обмежені, то це може бути місцем для дії Божого Слова в твоєму і моєму житті. І як висновок, хочу сказати, що щоб не сталося в нашому житті, ми, як християни, можемо і маємо сподіватися на Його Слово. Ми говорили про фундаментальні принципи отримання чуда через віру в Слово Боже. І можна, будь ласка, останній слайд. Ось цей принцип отримання чуда, він відбувається через здійснене Слово. А це, в свою чергу, наявність вічної Божої обітниці або обіцянки і твоєї особистої відповідальності повірити їй. Тому хочу разом з вами помолитись саме про це. Давайте піднімемося наші ноги. Подякувати Бога за Його Слово і попросити, щоб те Слово, щоб комусь Бог дав Слово, а кому вже дав Слово, щоб Бог дав і віру, щоб ми могли повірити і щоб Слово Боже спрацювало в нашому житті. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість і благодать. І дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є істиною для нас, яке допомагає нам, яке змінює нас, яке здатне зцілювати нас, яке здатне оновлювати, оживляти, направляти нас. Господь, я прошу Тебе, дай кожному із нас своє Слово, Господь, в ту сферу для тієї ситуації, хто потребує, Господь, нехай Твоє Слово буде світильником, мій Бог. Нехай воно осяє ту ситуацію, в якій знаходиться кожен з нас.
І хто вже отримав це слово, я прошу тебе, мій Бог, дай йому віри, Господь, щоб він повірив і щоб в результаті він побачив здійснення твого слова в його житті. Дякуємо тобі, Господь, любимо тебе і поклоняємось тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.